ефірі програма «Чернівці тиждень». Щодня наші журналісти несуть службу на інформаційному фронті. І вже за мить розкажуть вам про найголовніші події тижня. У студії працює Кирило Паламарюк. Вітаю! Новий помічник для ЗСУ. Співробітники «Чернівцігазу» передали військовим дрон вартістю понад 1 мільйон гривень. Більше дивіться далі в сюжеті. Пожертвували дводенною оплатою за роботу і все заради того, аби купити військовим новий дрон. Працівники «Чернівцігазу» передали на ЗСУ залізну пташку. Незважаючи на те, що ворог намагається знищити нашу країну, нашу ідентичність, нашу націю, ми спільними зусиллями разом не дамо йому жодного шансу. Сьогодні вчергове наш колектив передає нашим воїнам, нашим героям ті засоби, які допоможуть нам здобути нашу перемогу. Перемога не за горами, ми маємо спільно робити все для того, щоб вона була якнайшвидше. Військові розповідають, можливості дрона дозволять використовувати його в розвідці. Взагалі він розроблений для інших цілей, але на даний момент ми його піднімаємо в якості розвідувального дрона. Спроможності цього апарату, ця камера може дивитися на 12 кілометрів у вікно вашої квартири, і я буду бачити, що ви там робите. Віктор Горда каже, вирішили купити саме дрон, адже цього потребували військові. Наше спілкування не обмежується тим, що ми прочитали в інтернеті, що потрібно, або певні люди там нам підказали, що потрібно. Ми спілкуємося напряму, і тому тоді, коли це потрібно, хлопці до нас звертаються, і ми робимо саме те, що їм необхідно. А саме такий дрон потрібен для розвідки, саме такий дрон потрібен для того, щоб виявляти ворога і влучно його гасити. Військовий Олександр ділиться. Така допомога рятує життя захисників. Вчергове ми отримуємо вкрай необхідний, довгоочікуваний засіб, який допоможе нам якомога більше знищити ворога і зберегти життя наших бійців. Ідею зібрати кошти на дрон одразу ж підтримали, розповідають працівники компанії. Людина, яка може допомогти, вона допомагає. І чим може допомогти? І коли ми почули, що йде збір коштів на дрон, тому ми всі працівники добровільно, тобто по можливості, хто що міг, всі долучилися до цієї акції. Тому що кожен розуміє, що чим більше людей буде допомагати, тим ближче наша перемога. На цьому допомога компанії військовим не закінчилась. І вже невдовзі «Чернівцігаз» планує посприяти військовим з новою технікою. В тісному спілкуванні все, що необхідно, будемо намагатися зробити. На даний момент ми от сьогодні вже говорили про те, що було б непогано, якщо б ми знайшли можливість допомогти з екскаватором. Будемо працювати над цією темою. В свою чергу військовий Олександр передав компанії «Чернівцігазу» військові трофеї. Подарунок – це люк новітньої самохідної установки ворога. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь. Видобувають кисень з повітря. В міській дитячій лікарні запрацювала нова киснева станція, завдяки якій у разі потреби близько 30 малих пацієнтів зможуть дихати на повні груди. Як змінилась робота медиків з появою новинки, дізнавалась моя колега. Сьогодні в операційній відсутній балон із киснем. Все тому, що відтепер життєво необхідна речовина для дихання пацієнтів кисень безпосередньо надходить з нової кисневої станції. Її лікарня отримала ще під час прогресування пандемії ковіду. Однак повномасштабна війна внесла свої корективи у встановлені споруди. Ідея станції виникла тоді, коли був пік захворюваності на ковід-19. І всі пам'ятаємо, що кисню не вистачало в лікарні, тобто його довозили з різних місць. Джерело перше кисню – це балонний кисень, друге джерело – рідкий кисень, і третє джерело – це кисневі концентратори, і от четверте джерело – це киснева станція, яка генерує 470 літрів кисню в хвилину. Попри те, що в лікарні є різноманітні джерела подачі кисню, нова станція безперебійно генерує його прямо з повітря. Тож відтепер за доставку балонів з киснем хвилюватись не доведеться, каже Дмитро Білоус. В станції є компресори, які нагнітають атмосферне повітря в резервуари. Воно проходить під тиском через цеолітові мембрани. І йде сепарація, тобто азот окремо, кисень
окремо. На виході маємо 93% кисень. Заступник з технічних питань розповідає про оснащення невеликої будівлі та яким чином відбувається робота станції. Кисневий компресор, осушувач повітря, тому що він вологість має. В цій станції розділення відбувається і вже кисень нагнітається в резервуар для кисню. А уже з резервуарів чистий кисень потрапляє у палати до малих пацієнтів. Місткості кисню в них вистачає для забезпечення диханням близько 30 пацієнтів у вкрай необхідних відділеннях. Наразі вона підключена для пацієнтів в реанімаційному відділенні, відділенні анестезіології з ліжками інтенсивної терапії, для хірургічного блоку, тобто операційні. І ми ще додали 7 точок кисневих в педіатричному відділенні, там, де є потреба. Основне це зараз це реанімація і хірургія. Завідувач відділення анестезіології розповідає, станція кардинально змінила роботу лікарів, адже тепер медикам не доведеться переносити 80-кілограмові балони з киснем у потрібне місце. Насправді киснева станція це для мене, наприклад, досить така нова тема, тому що я працюю в цій лікарні 32 роки і завжди звик працювати з балонами. На своєму шляху пройшли не тільки я, всі наші лікарі, пройшли такий час, коли лікар своїми силами, своїми руками повинен був той балон закочувати на місце, де його підключили до рампи. А якщо пам'ятаєте, один балон важить 180 кілограм, сам балон з киснем заповнен. І тому, звичайно, це ми пройшли, як кажуть. Невдовзі лікарня планує закупити генератори, аби мати безперебійний доступ до кисню в разі вимкнення електроенергії. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь. Вони допомагають тим, кому це необхідно. Благодійний фонд «Українська команда» з перших днів війни невпинно працює на волонтерському фронті. Нині доброчинці отримали допомогу від французьких благодійників. Більше подробиць – далі у сюжеті. Через повномасштабне вторгнення Росії багато українців були змушені покинути рідні домівки та переїхати на Буковину. Тож, аби ці люди не залишились сам на сам із проблемами, благодійний фонд «Українська команда» намагається всіляко їх підтримати та допомогти. З перших днів війни ми намагалися бути разом з тими людьми, які постраждали. На жаль, більша частина України постраждала дійсно, і дуже багато людей, переселенців, переїхали, тимчасово переміщені. Осіб переїхали в Чернівецьку область. Ми намагаємося їм допомогти. Нині волонтери отримали таку потрібну допомогу від французького фонду Dog for Ukraine. Вже згодом продукти харчування будуть направлені туди, де це вкрай необхідно, розповідає Олеся Буряк. Одна з допомоги, яка приїхала до нас в Чернівецьку область, це продукти харчування, сири, які нам надав благодійний фонд, французький благодійний фонд Dog for Ukraine, будуть перевезені і роздані в лікарні, в дитячі будинки, будинки престарілих. Волонтери благодійного фонду «Українська команда» дуже вдячні за надану допомогу, адже у такий непростий час всі повинні об'єднуватись та підтримувати один одного, переконаний Михайло Микитюк. У першу чергу цьому благодійному фонду, який з Франції Dog for Ukraine, який з перших днів війни нам допомагає. Ми отримали 4 палеті сири, це плавлені сирочки, які будуть роздані хворим в лікарнях. Ми щиро дякуємо. Ми щиро дякуємо організаторам, ми щиро дякуємо виробникам, які розположили серце до України в цей непростий час. Ми щиро дякуємо в тому водію, який стояв в чергах, тому що зараз проблеми з логістикою, як заїхати в Україну, як виїхати. Ми щиро дякуємо від щирого нашого серця. Благодійний фонд «Українська команда» продовжує працювати на волонтерському фронті, адже наразі головне завдання для доброчинців – допомогти якомога більшій кількості людей. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь. В їх серцях шматочок Азовсталі. Маріупольці – українці, яким довелось одним з перших відчути на собі холод та жах війни. Нині у Чернівецькому центрі допомоги вимушеним переселенцям «Я Маріуполь» відбувся цікавий івент, під час якого виступив фронтмен гурту «Скай» Олег Собчук. Як це було? Дивимось. Ще трошки потерпіть. Повернеться вже в український Маріуполь. І ми там ще зіграємо. Україна! Українська
Українська пісня з вуст фронтмена рок-гурту «Скай» пролунала нині для українців, які від 24 лютого одні з перших пізнали, що таке війна. «Скай» розпочав благодійний тур, і сьогодні ми виступаємо в Чернівцях, тому ми поєднали приємне з корисним, тому до вас завітали поспілкуватися, побачитись, привітатись, сказати, що перемога близько. І підтримати вас. Як мені далі бути, я не можу її забути. У центрі підтримки переселенців «Я, Маріуполь» нині зібрались ті, чиї серця мають частинку сталі. На початку літа Олені довелось виїхати із рідного Маріуполя до Чернівців. За півроку життя на заході України жінці вдалося знайти нові знайомства та налагодити буденне життя. Я нових друзів знайшла дуже багато. Я тут знайшла дівчат, з якими граю в волейбол, і вони дуже приємні, мене дуже гарно прийняли, а компанія дуже весела, дівчинки супер. Жінка каже, подібні заходи є надважливими, адже вони надають змогу знайти нові знайомства та відчути себе потрібним. Я побачила оголошення, приходьте, вирішила прийти. Поспілкуватись. Дуже важливо, щоб нас пам'ятала вся Україна. Організатори даного івенту кажуть, наразі всім українцям неабияк важливо підтримувати одне одного. Нашим маріупольцям це дуже приємно, це такий ексклюзивний візит, це така, знаєте, моральна підтримка і така можливість змінити картинку. Тобто все це дуже важливо для емоційного, психологічного стану наших мешканців міста Маріуполя. Під час івенту анонсували відкриття центру підтримки для вимушено переміщених осіб «Я, Маріуполь, молодь». За словами засновників, наразі на Західній Україні велика кількість молодих людей проходить нелегкий шлях адаптації та облаштування у новому місті. Наша ціль, в першу чергу, це допомогти молодим людям адаптуватися в нових регіонах, в нових містах, стати її частиною, допомогти їм побачити різні можливості, залучити до місцевої молоді і стати частинкою цього нового міста. Адже наша мета, щоб сьогодні кожен, хто приходив до нас, відчував себе і дарував цю частинку дому не тільки один одному, але й місцевим. Щоб всі зрозуміли, що сьогодні наша молодь – це молодь зі сталі, і цю частинку сталі подарувати іншим. Я Маріуполь Молодь Центр, в якому частинку нового життя знайдуть люди віком від 14 до 35 років. За словами Данила Метельського, відвідувати його матимуть змогу переселенці з різних куточків України. Ми не замикаємось виключно на маріупольцях, ми плануємо вже найближчим часом залучати і інших людей, внутрішньо переміщених осіб з інших областей, тому що ми не хочемо створювати якусь таку окрему касту маріупольців, ми хочемо показати, що молодь – це є Україна. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. Залишили мерзнути у власних домівках. У Чернівцях теплокомуненерго припинило подачу тепла до будинків під час масштабних повітряних тривог. Виявилося, що котельні міста не облаштовані резервними генераторами, які мають забезпечувати роботу водяних насосів. Тоді як міська влада неодноразово запевняла, чернівці до форс-мажорів готові. Як у ратуші пояснюють ситуацію, дивіться у нашому сюжеті. Вчора через масовану ракетну атаку по критичній інфраструктурі майже вся Україна залишилась без електропостачання. Вперше масштабне відключення електрики відбулось і в Чернівцях. За відсутності живлення роботу припинили і котельні, і більша частина міста залишилась без тепла. На жаль, є певні відключення по місту в деяких мікрорайонах, і не всі котельні працюють. Люди замерзали у власних домівках через те, що міська влада не виконала своїх обіцянок та не придбала резервні генератори. Нагадаємо, впродовж літа та на початку осені заступники мера, а також директор Чернівці теплокомуненерго Ігор Ніколенко неодноразово обіцяли завчасно закупити генератори для котелень. Пропрацьовуємо варіант з дизельними генераторами, щоб у разі відсутності електричної енергії наше обладнання працювало у звичному режимі. Частину генераторів закуповуємо за кошти з бюджету міста. Частина генераторів є в ДСНС. Ще частину поставлять міста-побратими. Окрім відсутності газу, через пошкодження мереж є ризик перебоїв в електропостачанні. Тому місто закуповує генератори, але їх кількість та розташування поки не повідомляють.
Наразі ж заступник міського голови лише розводить руками та виправдовується закупити і встановити генератори у 4 найбільших котельнях міста. Виявляється, неможливо. Ці котельні, особливо великі котельні, вони потужністю мегавати, розумієте? Тому такі генератори неможливо закупити і тим більше забезпечити їх пальним. І відповідно є споживання котельні, це десятки мегават. Розумієте? Тому забезпечити генераторами, величезними генераторами, до прикладу, хоча б одну з 4 великих котелень, це просто є нереально. Під час вимкнення електроенергії місто ризикує залишитись і без водопостачання. За словами Василя Зазуляка, забезпечити комунальне підприємство генераторами також неможливо. У нас на одному водогоні сукупна потужність така, що нам фактично треба було би закуповувати генератори за сотні мільйонів гривень і біля кожної станції підйому води ще будувати заправочну станцію. Розумієте? Тобто це є утопічні речі. У Теплокомуненерго, вочевидь, вважають інакше. І вже після початку опалювального сезону попросили з бюджету майже 10 мільйонів гривень на придбання тих самих генераторів, робота яких, за словами Василя Зазуляка, є утопічною та нереальною. Чому спохватились лише на початку листопада, чиновники пояснити не можуть. Тим часом в «Укренерго» попереджають, до планових та раптових відключень електроенергії українцям слід звикнути, адже вони відбуватимуться часто. А значить, 300 тисяч мешканців обласного центру можуть будь-якої ночі прокинутись у крижаній пустелі. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. Замість обіцяного тепла отруїлись чадним газом. Внаслідок запуску централізованого опалення у підвалі будинку на вулиці Поштовій стався витік газу, який розповсюдився у квартирі. Більше дивіться у сюжеті моїх колег. Старт опалювального сезону для жителів вулиці Поштової так і не розпочався. Через несправність котельні одного з будинків квартири стався витік чадного газу, внаслідок чого постраждало 4 людей. Дочка біжить, каже, тато, щось запах, а ми на 4-му поверсі живемо, 36-й квартирі. Який запах такий непонятний? Я кажу, ну що? Каже, я вийду на балкон. Виходить на балкон, повний двір машин, дві швидкі, дві пожежні, МЧС, поліція. Я кажу, блін, щось сталося. І чую, хтось бігає по поверхах і стукає у двері. Ну. І коли ми відкрили двері з під'їзду, вхідні двері, потягнуло гарним газом. Марина розповідає, ще з вечора вона та її сім'я відчули на собі перші ознаки отруєння газом. Ввечері відпочивала, дивилася мультик, дитині стало зле, блювала декілька разів, лягли відпочити. І десь близько опівночі прокинувся чоловік, дуже боліла голова. Дитина в той момент спала, в мене трошки запаморочення, але головний біль, але думаю, може перенервувалася через дитину. Теплокомуненерго пояснили мешканцям, чадний газ потрапив в квартиру через вентиляцію. Тож вже на наступний день після інциденту комунальники прийшли перевірити справність труб. 9 числа я виходжу, висить оголошення. Будьте всі вдома з 9 до 2 будемо перевіряти вентканали. Я кажу, чекайте, люди добрі, ви запустили котельню. Перед цим ніхто не перевіряв вентиляційні канали. Тепер ви заднім числом бігаєте. Це ж газова служба має, або котельня, або комуненерго, щоб бігати перевіряти. За 20-30 років, скільки ми тут живемо, я ні одного разу не бачив. 58, ви 50, я 30. Ні один не приходив, не перевіряв. Після витоку у мешканців будинку також зник природній газ та гаряча вода. У нас було все нормально. Ми побачили тільки, як вночі приїхали 3 швидкі допомоги і пожежник. І нічого ми так не відчули, просто перевірили і все. З вівторка у нас немає газу, немає можливості приготувати, немає можливості нормально покупатися. Ну, це взагалі дуже погано. Ось вже тиждень ми чекаємо, ми вже згодні хоч щось зробити, аби нормально можна було жити. 20 квартир вже більше тижня живуть без газу. Вартість повного підключення «Чернівцігаз» оцінив у 40 тисяч гривень. Люди кажуть, не мають можливості самостійно оплатити послуги відновлення газопостачання. Розумієте, я пішла, вони мені сказали оформити цей договір. Я заплатила 335 гривень комісійний збір. Я оформила той договір. Далі я ніяк не купую. Я звідки візьму? Я пенсіонер. Якось виживаємо, у сусідів є газ, то ми просимося, якщо щось треба нагріти, там невеличке зварити. Ну, вчора дали опалення, то хоч трошки сталося відчувати, але все одно без гарячої води дитина у тазик купається, гріємо в чайнику, щоб зуби почистити, ну, як у кам'яний вік.
При службі «Чернівцігазу» кажуть, підключення газу до котельні повинно оплатити комунальне підприємство «Чернівцітеплокомуненерго». Є питання між нашою компанією розподілу газу до обладнання до котельні «Теплокомуненерго». Мали би, якби оплатити те, що стосується котельні, ще раз наголошую, мали би оплатити саме «Теплокомуненерго». Якщо йдеться про обслуговування газових приладів в квартирах, то за ці речі сплачує сам споживач. Скільки ще часу жителі поштової чекатимуть гарячої води та газу і хто оплатить послуги з його підключення, досі невідомо. У комунальному підприємстві «Чернівці теплокомуненерго» відмовили що-небудь коментувати. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь. Медичні ліжка, інвалідні візки, крісла для хіміотерапії та різноманітне приладдя – речі, які є щоденною необхідністю для лікарні. Нині Буковинському онкоцентру надали благодійники. Чернівецькі доброчинці в тандемі з німецькими партнерами забезпечили медзаклад гуманітарною допомогою. Більше дивіться за мить. Медичні меблі та спеціальне устаткування. Чернівецькі благодійники фонду «Вікторія» налагодили співпрацю із німецькими партнерами, які передали гуманітарну допомогу Буковинському онкоцентру. Ми маємо тут багато медичного інвентарю, ось таких мобільних стільців, які нам уже не потрібні. Ми маємо цього достатньо. Ми не потребуємо цих речей, тому з радістю надаємо Україні. Медичні ліжка, хірургічні, та й електричні, механічні, різні тумбочки, крісла для хіміотерапії, крісла для забору крові та інше медичне обладнання, тобто інвалідні візочки тут є. Благодійники фонду «Вікторія» планують і надалі співпрацювати із закордонними партнерами, аби забезпечити якомога більше установ необхідним приладдям. Німецькі благодійники шукають гуманітарний монтаж для передачі саме до нашого благодійного фонду «Вікторія», оскільки у нас між нами був підписаний меморандум про співпрацю. Ми дуже вдячні і Херманс Нінбург організації, і є спілка українців в місті Аугсбург, Німеччина, теж яка доставила, тобто організувала цю логістику. Аби налагодити комунікації із європейськими, канадськими та американськими партнерами, у благодійному фонді як єдиний механізм щодня працює команда професіоналів, розповідає Руслан Роздорський. Я дуже вдячний Тетяні Боднарюк, яка була ідеологом цієї вантажної епопеї, тому що ми з нею щодня, щогодини майже спілкувалися з приводу того, що коли приїде цей вантаж до нас. Я дуже вдячний своїй колезі Роксолані Петрик, яка так само організовувала цю всю роботу по доставці, по завантаженню цієї медичної апаратури, я би сказав, тобто обладнання цього. Через повномасштабну війну Росії проти України багато людей вимушені були переїхати на Буковину. З того часу кількість пацієнтів, які потребують медичної допомоги, суттєво збільшилась. Будемо використовувати в нашій установі, щоб наші пацієнти, які приходять до нас, могли комфортно перебувати в тих палатах, які вже у нас є. Я рахую, що в країні, в якій йде війна, потрібна будь-яка співпраця із благодійниками, із меценатами з Європи, які дають змогу нашим лікувальним установам отримувати те чи інше обладнання, що дає змогу надавати кваліфіковану медичну допомогу. На досягнутому не зупинимось. Саме так вважають чернівецькі доброчинці і діляться подальшими планами. Волонтерство – це не професія, це не робота, це поклик душі. В місті Чернівці дуже є багато внутрішньопереміщених осіб, які потребують і медичної допомоги, і гуманітарної, тобто продуктової допомоги. Будь-яка можливість у нас є, ми беремося за цю справу і робимо її відверто. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. Не можна не торкатись. З таким гаслом невдовзі запрацює музей науки в Чернівцях. Тут планують представити близько сотні різноманітних експонатів, завдяки яким діти в інтерактивній формі зможуть досліджувати явища хімії, фізики, анатомії, медицини та енергетики. Дитина приходить, вона з цими експонатами їх ламає, грає, стрибає і так далі. Тобто розважальна складова і в тому числі навчальна. Є екскурсоводи, там тренери, які пояснюють, де в
цій історії, закопана наука, які закони науки, і як в такому інтерактивному вигляді гри, в вигляді якоїсь такої комунікації із експонатами, можна зрозуміти зовсім інакше сприйняти, вивчити той чи інший закон. Такі музеї науки планують відкрити ще в 10 місцях України, тож час від часу експонати перевозитимуть з одного міста в інше, аби урізноманітнити виставки. Запрацює інтерактивний музей з 7 грудня у приміщенні ТЦ «Боянівка». Вхід здійснюватиметься за квитками. Історична частина міста занепадає на очах. Жителі вулиці Богомольця скаржаться на відсутність місць для паркування, а також на незадовільний стан доріг та тротуарних доріжок. Більше про проблему знають мої колеги. З 1 грудня і до 31 березня припаркувати автівку на вулиці Богомольця буде неможливо. Усе через знак, який тут встановили, розповідає пані Каріна. На вулиці, вона є вулиця з одностороннім рухом, і з 1 грудня по 31 березня починає працювати ось цей знак. Він стоїть ще на початку вулиці, про те, що по правій стороні паркування заборонено. Бачите, зараз понеділок, 10 ранку, і всі автівки дуже багато, тобто використовують як місце для паркування. І мешканці вулиці мають дуже велику проблему з паркуванням, починаючи від самого ранку і до 8-9 години вечора, тому що тут знаходиться базар, лікарні і багато державних установ. Знак встановили, щоб мати змогу розчищати вулицю від снігу. Однак місцеві мешканці зауважують, за останніх 5 років жодної техніки, яка б цим займалась, тут не бачили. Встановлення цих знаків аргументували тим, що у зимовий період ця вулиця чиститься. Але я із дитинства проживаю на цій вулиці, але останніх років 5-6, ми не спостерігали жодної техніки, яка б взагалі чистила. Да? І сніг сходить в Чернівцях, напевне, останнім з цієї вулиці. Через те, що людям доводиться кілька разів повністю проїхатись вулицею, щоб припаркуватись, дорога та тротуарні доріжки зазнають суттєвих руйнувань. Ця проблема була на протязі всіх цих років, коли відкрили цю вулицю, і вона не вирішила. Зимою буде дуже складно. Ну і посипати, а то, що посипати, воно стає дуже-дуже нерівним, дуже слизько. Буває таке, що дуже багато травмів тут по цій вулиці буває, люди падають. На численні прохання жителів вулиці Богомольця були зібрані фахівці, які пообіцяли переглянути доцільність встановлення цих знаків. За відповідне рішення в подальшому будуть голосувати члени цієї комісії. Залежно від того, як будуть збирати члени комісії, тому що це 24 людини повинні мати можливість в робочий час підійти на цю комісію. Так, нам потрібен обов'язково кворум, інакше вона буде такою, що не відбулося. Зазвичай вона відбувається в першій половині згідно положення місяця. Тож поки історична частина міста занепадає на очах, у міській раді витрачають гроші на облаштування тротуарних доріжок там, де це не потрібно. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь. Свято без зеленої красуні. Цьогоріч через повномасштабне вторгнення Росії у Чернівцях не встановлюватимуть головну ялинку на Соборній площі, яка є символом новорічних свят. Окрім того, місто обійдеться і без традиційного різдвяного містечка. Більше подробиць далі. Новий 2023 рік українці зустрічатимуть не в звичних умовах. Через страшну війну, яку Росія розгорнула проти України, всі святкування відбудуться опісля нашої перемоги. В грудні у містах країни не встановлюватимуть головний різдвяний атрибут – ялинку. Нещодавно у Києві анонсували встановлення зеленої красуні. Проте дана новина викликала палку дискусію у соцмережах. Багато людей вважають її недоречною під час війни постійного блекауту у столиці. Проти встановлення ялинки створили петицію, яка за день набрала необхідну кількість голосів. Думки українців розділились, і паралельно з тим з'явилась петиція з проханням все ж таки встановити зелену красуню країни.
Головна ялинка України має бути. Зробіть її не за бюджетні кошти, зробіть її за кошти меценатів. Не розміщуйте там нічого, крім ялинки, не влаштовуйте масових заходів. Але головна ялинка України має бути. Тим часом у Чернівцях питання щодо ялинки вирішено. Цьогоріч чернівчани та гості міста не побачать її. 20-метрове штучне дерево із 3D-анімацією чекатиме кращих часів. Управління культури вийшло з такою пропозицією, враховуючи, що війна, враховуючи, що орки гатять по критичним інфраструктурам, враховуючи, що в нас іде економія електроенергії, управління культури не бачило встановлення її на Соборній площі Чернівців. Ми вже не говоримо про те, що на Соборній зараз місце локації зайнято, там стоять уже більше 8 місяців величезні ангари. Натомість до різдвяних свят у Чернівцях планують облаштувати декілька святкових локацій. В парку Шевченка встановити штучну ялинку 7-метрову, яку парк купив минулого року за власно зароблені кошти, прикрасити її, щоб була така локація якимись такими іграшками, однозначно без 3D-гірлянди. А на двох площах зробити так звані фотозони. Традиційно біля головної ялинки у Чернівцях облаштовували різдвяне містечко. На цій локації люди могли скуштувати святкові смаколики, випити келих гарячого глінтвейну та придбати різноманітні сувеніри. Проте цьогоріч встановлення новорічної ярмарки скасували. Всі однозначно підтримали, що недоречно, аби коли в Україні війна, взагалі про різдвяне містечко мовилося би щось. Тому різдвяного містечка не буде. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. Любі буковинці, тримаємось, пам'ятайте, все буде Україна і тільки так. Бережіть себе, побачимось.